Слава Україні! Вітаю глядачів каналу YouTube Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, що ви з нами переглядаєте наш контент, коментуєте і поширюєте. Це допомагає, аби нашу роботу побачила більша аудиторія, адже так працюють алгоритми YouTube. І сьогодні в мене буде дуже цікава розмова, тому що в мене в гостях артилерист, курсант, військовослужбовець Юрій Зубхає. Доброго дня. Дякую, що прийшли. Дякую вам. Я вже про вас трошки розказала нашим глядачам, тому що ви і артилерист, і курсант, у вас був бойовий досвід. АТО, ООС пізніше називалася війна на сході нашої держави. Але 24 лютого 22-го року для вас стало несподіванкою? Ні, насправді це для мене не стало несподіванкою. Починаючи з самого початку своєї військової служби, я і мій військовий колектив, і мої друзі, ми могли розуміти і могли в своїх думках допускати, що ця війна вона буде мати продовження і буде мати загострення. Ми не могли чітко розуміти, що вона буде такого типу, що вона буде настільки масштабне. Але, звісно, розуміння було. Це розуміння воно було, як і наше духовне, що ми мали це в наших розмовах, в наших думках. І це розуміння було практичне, тому що ми до цього готувалися. Ми активно готувалися до будь-яких дій, які можуть статися в нашій державі. І щоб це було перед 2022 роком закінчення цієї війни, яка тривала 2014 року, ми б відповідно, як, коли після того, як вона би закінчилась, ми б приступили до стабілізації у цих регіонах. Якщо б вона продовжилася, як ще стало в 2022 році, 24 лютого, ми б могли б вступити активно і знищити свого ворога з першого дня цього вторгнення. Тобто ми були готові і ми чекали. Ви курсант Академії сухопутних військ імені гетьмана Тараса Гайдачного. Як курсанти зустріли 24 лютого? Чи це був якийсь, я не знаю, дзвінок, повідомлення, всіх пошикували, сказали? Як це відбувалося? Звісно, що з самого ранку командир нашого підрозділу, командир інших підрозділів, всі військовослужбовці, які знаходились поза межами розташування, негайно прибули до підрозділу. Нас зразу вели в курс справи, наскільки це дозволяло ця інформація, яку можна довести військовослужбовцю такого типу, як курсант. Ми отримали, відповідно, зброю і діяли за подальшими вказівками наших начальників. Знову ж таки, хоча, як ви кажете, правильно, 24-го числа це сталося вночі, багато хто це застав в ліжку, досить неочікувано це було. Інтернет-сповіщення зразу, знаєте, починаючи ще самої ночі. Але вже за декілька днів до цього, вже ми розуміли, що ситуація загострюється і змінюється. Тобто моральне розуміння, що ми маємо бути до чогось готові, до чогось великого, до чогось серйозного, воно вже в нас було, вже було набагато раніше. Тому сприйняли ми це спокійно, впевнено зустріли. Якби ще ви почали панікувати, то взагалі був атас. А я маю на увазі, що це не було ніякої паніки не було. Було чітке розуміння того, що сталося. Кожен з нас знав, чому він тут, кожен знав свою задачу. І кожен з нас був максимально мотивований. І він знав, що він тут не дарма, що його роль у Збройних силах України, його роль у Академії, його роль як людина, яка в майбутньому стане офіцером Збройних сил України, що вона є, ця роль надзвичайно потрібною у сучасній нашій українській державі. А що було потім? Вам видали зброю, що далі? Ви виходили патрулювати вулиці, допомагали, ви брали, допомагали Збройним силам України безпосередньо. Що було? Як це відбувалося? Насправді курсанти протягом всієї війни вони здійснюють багато різних функцій. Звісно, окрім того, що як і будь-який військовий підрозділ Національна академія перейшла на посилений режим несення служби, відповідно, це є
охорони і самооборони місць проживання. Це, відповідно, під час початку війни курсанти також активно, що робиться і зараз, курсанти активно допомагали і здійснювали навчання українських, наших військових, оперативного резерву, мобілізованих на різних ділянках нашої України, на різноманітних полігонах. Вони як допомагали офіцерам, викладачам, так і самостійно на інструкторських засадах навчали. Тому що курсант – це людина, яка чітко і структуровано вивчає будь-який предмет, вивчає дисципліну. Також офіцери академії, як серйозні професіонали своєї справи, так ще чи інакше приймали участь у різних завданнях щодо оборони держави. Як це бути курсантом військової академії в час війни? Насправді курсантом бути круто. Курсант – це є такий клас суспільства, який є дуже сильно мотивований. Це є молоді хлопці, які приходять у Збройні Сили України в 16-17 років і починають вивчати військову справу дуже активно. Хтось це робить 4 роки, хтось 5 років. Це ж від того, яку професію бере та чи інша людина. Чи це чоловік, чи жінка. У нас також жінки. Це дуже серйозні професіонали своєї справи. Якщо я скажу, що у нас є різні факультети, тобто академія навчає фахівців дуже широких масштабів, це як і є, от, як і артилерія, так і механізовані війська, як і це є сили підтримки, також це є військовослужбовці, які являються лікарями наших душ, це є військовослужбовці факультету морально-психічного забезпечення. Ми структуровано, чітко, дуже поглиблено вивчаємо різноманітні військові науки, починаючи від самих азів, закінчуючи вже такими поняттями, термінологією і такими знаннями, які є вже досить серйозного рівня. Такого рівня, що курсант, який стане офіцером, через 4 роки він зміг вміло керувати своїм підрозділом, щоб він міг виконувати ці завдання за призначенням, які на нього будуть покладені. Причому виконувати їх дуже успішно і професіонально. Якщо говорити, що таке курсант у 2023 році, ну, артилерія – це насправді дуже давня наука, а взагалі ми, українці, є генетично хороші артилеристи, починаючи ще з козацьких часів, ми були вправними артилеристами. А у сучасному світі українська артилерія – це є поєднання поважної, мудрої науки математики, поєднання геометрії, поєднання фізики з сучасними кібертехнологіями, які дозволяють зробити цю науку фундаментальною військовою наукою. Тому що іменно артилерія на сьогоднішній день є тим чинником, який є вирішальним на полі бою. Це ця наша збройна машина, збройна потуга, яка може поставити крапку в будь-якому питанні. І відповідно, яка є засобом стримування в сучасному українському війську. Артилерист – це професіонал. Це людина, яка має, крім того, щоб мати добре розвинуту логіку, мати хороші математичні знання, бути фізично розвинутою і сильною, це ще ця людина, яка має в першу чергу вміти приймати рішення. Приймати рішення швидко і приймати рішення вміло. Це є надзвичайно важливо. Ну, так, я погоджуся з вами, тому що військовослужбовці, наші захисники, захисниці називають цю війну, яку ми зараз в часі якої живемо, це війна артилерії і дронів. По суті, так, тому що вони залишаються вирішальними на полі бою. Очевидно, була б авіація, говорили б трошки ще інакше. Це теж важливий фактор. Але як ви бачите нашого ворога-артилериста? Ну, тобто в росіян достатня кількість і
засобів і способів ведення артилерійських боїв. Як ви бачите окупанта-артилериста? Що вас Дякую за запитання. Справді, круте запитання. Дивлячись різноманітні інтерв'ю різних українських військових і військовослужбовців, експертів, волонтерів, я цілком погоджуюсь з думкою, що ми не можемо недооцінювати нашого ворога. Тому що якщо ми недооцінюємо нашого ворога, ми частково нівелюємо працю наших побратимів. Якщо ми можемо сказати грубо, то російська армія це є армія австралопітеків, але з цих всіх їхніх, якщо ми візьмемо цю жалюгідну армію і якось її зіструктуруємо, то їхня артилерія це є не найгірше, що є в цій армії. Тому що ми маємо, звісно, що Російська Федерація має набагато більшу кількість озброєння у кількості. Вона переважає в декілька разів, багато разів. Але якщо б ми мали таку кількість артилерійського озброєння, до чого ми, звісно, активно прагнемо, тому що ми активно розробляємо сучасне українське артилерійське озброєння, ми отримуємо допомогу від наших союзників, це є високотехнічна зброя. Ми компенсуємо недостатність кількості озброєння, ми компенсуємо її високою технологічністю, ми компенсуємо тим, що ця зброя є нова, що вона є, окрім того, що високотехнічна, вона є високоточною. І, звісно, головний фактор – це є український воїн, який керує цією зброєю. Тому що, ми не говорили, що не можна недооцінювати російського артилериста чи російського воїна, байдуже, український воїн і український артилерист – це небо і земля. Ми маємо розуміти, що українська артилерія, вона не хоче образити нікого з наших союзників, але українська артилерія на сьогоднішній день – це одна із самих крутих військових структур, яка є у світі. Тому що ми маємо божевільний, просто величезний військовий досвід у всіх видах бою. У наступі, у обороні, у лісах, у степах, в місті. І на практично всіх зразках іноземного озброєння. Як і українського артилерійського озброєння, так і радянського артилерійського озброєння, так і західноєвропейського артилерійського озброєння, центрально-східноєвропейського озброєння і, звісно ж, наших партнерів з Америки. Чиє артилерійське озброєння, як на мене, є максимально сучасним. І це зброя майбутнього. Якщо артилерист вміє стріляти, наприклад, на гарматі 3-7, так? Йому потім потрібен якийсь час, щоб перевчитися стріляти на якомусь, на якійсь іншій гарматі іншого виду? Чи в принципі, поясніть? Дякую за запитання. Справа в тому, що тут маємо розуміти, яку підготовку саме початку мав цей артилерист. Якщо ми говоримо про військовослужбовця такого типу, як курсант, який вже протягом 4 років опановував артилерію, то як такої потреби він цього мати не буде, тому що після 4 років навчання я як артилерист, як мої товариші, мої друзі, мої колеги, ми можемо працювати починаючи від міномета найменшого калібра, і ми можемо працювати вплоть до установок «Ураган», «Град» і сучасних М3 «Сімірки», «Панцергаубіци», «Цезари» французькі. Тобто артилерія – це є дуже велика наука, але одночасно вона є дуже конкретною і чіткою. Якщо ви, як військовослужбовець, зрозумієте принцип роботи артилерійської системи, вам буде опанувати іншу набагато легше. Але якщо людина є менш підготовлена, тобто якщо її, наприклад, декілька місяців навчала на одному зразку озброєння, і їй потрібно перейти на інші, тоді відповідна підготовка потрібна. Фізика одна, снаряд літає, умовно кажучи, звісно, ще є різні траєкторії, але снаряд літає однаково. Принцип роботи в артилерії є один той самий. Ми маємо розуміти, що просто є швидкострільність, є дальність, є мобільність цієї системи. І відповідно кожен підрозділ має свій зразок артилерійського озброєння, який має як переваги, так і має певні недоліки. І ми, як сучасна українська артилерія, а українська артилерія та взагалі будь-яка американська артилерія чи західноєвропейська, вона в сучасності працює у чіткій взаємодії з механізованими військами, з загальновійськовим командиром. Тому що
не може жити піхота без артилерії, а артилерія без піхоти. Ми є одна сім'я. В Збройних силах неможливо, знаєте, якось вимірювати. От, хтось каже, от я от піхотинець, я крутіший, хто каже артилерія, ні, такого немає. Всі роди військ є максимально потрібні. Це як є чітка структурована ієрархічна ланка. Якщо хтось один з цієї гри випадає, інша не може існувати. Тому, відповідно, наша артилерія є дуже розноманітною. В певному виді бою необхідний міномет, а в певному виді бою потрібен хаймерс. І тут потрібно чітко розуміти. Саме, до речі, ще хочу підмітити, що ми вивчаємо в нашому навчальному закладі не тільки військові дисципліни, ми вивчаємо ще дисципліни цивільного типу. Це різні дисципліни, які дозволяють нам розуміти нормативну правові акти. Хоча військовослужбовець має бути, згідно всіх канон, аполітичною людиною, тобто він не має приймати участь як в такому політичному процесі. Тому що військовослужбовець, звісно, ну, згідно наших законодавств, ми можемо приймати участь у виборах і так далі. Але військовий має займатися військовою справою, а політики мають займатися політикою. Але тим не менш, ми вивчаємо право, ми вивчаємо нормативно-правові акти українські. Ми вивчаємо політологію, соціологію. І через 4 роки з молодого хлопця виходить компетентний офіцер. Це є людина, яка є розумною і яка є загальноосвіченою. Тобто для такої людини опанувати будь-який зразок озброєння, навіть дайте нам 6 місяців, ми посадимо артилериста на F-16, це буде не проблема. Навіть не F-16. Я думаю, що... якщо треба буде, якщо то треба буде, то навіть на корабель. Маю таке доволі філософське питання в контексті того, як артилеристи ставляться до фрази, що їх називають богами війни. Це листить? Ставляться до цього як до належного. Тому що це є так. Тому що ви правильно підмітили, я з вами повністю погоджую, що сучасною війною називають артилерійською війною, війною дуелі артилерії, але якщо ми візьмемо Першу світову війну, досвід Другої світової війни, то артилерія – це той фактор, який вирішує практично все на полі бою. Звісно, ми не можемо ні на мить нівелювати механізовані війська, в них інша задача, в нас своя задача. Ну, чому боги війни? Тому що ту крапку фінальну, яку може поставити на полі бою артилерія, не може поставити більше ніхто. І українська артилерія – це дійсно бог війни, тому що вона ставить дуже вміло і чітко крапки на полі бою. Ну, і якщо ви скажете, це філософські питання, то починаючи взагалі з самої давньої історії України, після періоду панування великого князя Святослава, період нашої славної козаччини, згадаємо часи Великої Української Народної Республіки, гетьманату, директорії. Україна відвічно боролася з різними ворогами. Ворогом останнього тисячоліття для України стала Московія і московити. Чомусь когось могло виникнути хибне враження, що українці в їхніх очах, що ми завжди були меншою військовою силою, що ми були завжди частково слабшими, що ми були як, можливо, навіть в чиїхось думках ми були жертвою, яка дуже відважно оборонялася. Але на сучасному етапі української історії Україна жертвою не являється, на полі бою і ніколи нею не буде. Сьогодні українська армія і Збройні сили України, на мою думку, являється тією рушівною силою, тією божою карою, яка є для московитів, і під час якої жертвою стане Російська Федерація, а не Україна. Сьогодні, завтра і в майбутньому Збройні сили України і українська держава буде диктувати умови на полі бою, але точно не московити. Тому артилерія – боги війни, але ми б не були богами війни, якщо б не всі наші об'єднані сили, які зараз є.
Дуже гарно сказали. Давайте я ще хотіла з вами поговорити про види озброєння артилерійське, але саме що стосується українського виробництва, тому що це вкрай важливо, мені видається, звісно, допомога союзників. Скажемо велике дякую, але важливо мати своє виробництво. Я дуже добре пам'ятаю фотографію, яку оприлюднив наш генштаб, коли звільняли острів Зміїни, як працювала самохідна артилерійська установка «Богдана». Так. Дуже гарна назва, дуже гарне українське ім'я, і дуже гарно вона випалювала окупантів з нашого острова. Можливо, ви мали досвід на ній вчитися працювати, і що ви скажете про цю Богданочку? Дякую за запитання. Поки що такого досвіду я не мав, але я знаю дуже шанованого офіцера, який проходив навчання за кордоном, який мав досвід роботи з французьким Тезаром, який має дуже подібну структуру до нашої української Богдани і саму артилерійську частину. Звісно, що ця зброя, вона є, наша українська держава є молодою, і ми маємо свої новітні зразки озброєння, які є на теперший час досить потужними. Це є крута зброя, вона є мобільна, вона є високоточна, вона є ефективна. Але як би там не було, вона потребує модернізації. І не тільки наша українська Богдана, навіть американський Хаймерс потребує модернізації. Чому? Тому що ми зараз активно використовуємо іноземне озброєння, і наші іноземні партнери можуть спостерігати, як ця зброя веде себе не на полігоні, а як ця зброя себе поводить на полі бою. Які в неї є плюси і мінуси. Наша Богдана – це є дуже перспективне озброєння. І я вважаю, що наше українське виробництво у майбутньому зможе затьмарити будь-яким. Тому що ми, окрім того, що будемо мати, ми вже маємо серйозних фахівців, конструкторів, ми ще будемо мати дуже досвідчених військовослужбовців, які зможуть чітко сказати, що їм потрібно, а що ні. Тому що, в першу чергу, якби там не було, що би науковці, конструктора би не придумували, цією зброєю користуватися нам, звичайним військовослужбовцям, нам нею воювати, нам нею стріляти. І нам потрібно, відповідно, буде і сказати, що є круто, а що є не круто. І на полі бою кожна одна зброя себе покаже. Ну, повертаючись на наше запитання, Богдана – я надіюсь, що в майбутньому це зразок озброєння буде ще більше модернізований і буде ще краще, ніж є зараз. Тому це є початок нашого українського артилерійського виробництва. І, до речі, історія нашого української будування нашої артилерійської зброї, вона не такою ж великою. І цей зразок, як один із перших, він є, якщо говорити про те, що він один із перших, він є супервдалим. Це зброя майбутнього. Я надіюся на те, що в майбутньому ми її ще більше комп'ютеризуємо, зробимо її ще більш крутішою. А ви завжди хотіли стати військовим? Ким ви мріяли бути в дитинстві? Хороше питання, ким я хотів бути в дитинстві. Ви знаєте, насправді, коли почалась війна в 2014 році, і ще, напевно, починаючи з 2013 року, коли я був ще студентом і спостерігав події, які відбуваються на Майдані, події, які вже тоді почали відбуватися в українській державі, про те, як ворог вже свою брудну руку сунув на терен нашої держави, а в мене вже тоді почало вироблятися це юнацьке бажання щось змінити в державі. Вже у 2015-16 році Збройні Сили України вже вийшли на цей рівень, коли це вже була дуже серйозна структура, яка вже була дуже авторитетною і була авторитетною в моїх очах. Тому після того, як я закінчив навчання і опанував фах, я пішов у Збройні Сили. А який ви фах опанували? Я вивчався на юриста. Ясно. І ви пішли в Збройні Сили? Так. Починав я свою службу у військах зв'язку, до речі, сьогодні день зв'язківців. Це на українські зв'язківці є просто найкраще.
Тому що без зв'язку немає управління, без управління немає бою. Тому я хочу ще привітати всіх українських зв'язківців з їхнім днем. Тому що вони у нас найкращі. Однозначно. А потім? Я тільки тут можу дати ремарку, що ми записуємо нашу розмову в цей день. День зв'язківців. Але я доєднуюсь до вітань, тому що без зв'язку дуже тяжко бути глухому на полі бою, що називається. Так. А потім? Що було потім? От ви пішли, так? Ви прослужили зв'язківцем. Далі було АТО? Так, далі я вступив у, будучи контрактником Збройних сил України, я вступив вже в одну з бригад Збройних сил України, артилерійських. І проходив свою службу спочатку в антитерористичній операції, а потім вже після того, як у нас змінився формат і стала вже більш всеосяжною, стала операцією об'єднаних сил. І якщо що було потім, починаючи з 2014 року, українська артилерія – це був один із головних засобів стримування ворога, який посягав на наші терени. Тому що після того, як були укладені мінські домовленості, відповідно, певна артилерія не могла працювати, як із однієї сторони, так і з іншої. Хоча наш ворог постійно порушував всі угоди, тому що угоди, які укладені з московитами, вони не варті паперу, які укладаються. Але я впевнений на 100%, на мою думку, що українська артилерія в ті часи, це був один із тих факторів стримування, чому Російська Федерація не вторглася раніше. Ну, є показовий випадок, який стався зі мною у моїй військовій службі, що у 2019 році було анонсоване велике розведення військ. Ми ще тоді всі, кожен з нас, напевно, думав, що це питання можна врегулювати якимось дипломатичним шляхом. Тоді були розведені військ, і відповідно задачею як і української артилерії, так і артилерії окупантів полягала в тому, щоб цей процес забезпечувати з цієї та іншої сторони. Тобто, умовно, наші війська займають інші позиції, ми маємо їх прикривати. Ну, звісно, що наш ворог, як завжди, він був підступний, в них на бойовому чергуванні знаходився підрозділ реактивної артилерії, який не мав бути там, тому що, знову ж таки, порушуючи угоди, які вони підписали. І коли ми про це знали, відповідно, ми отримали задачу прикривати таким самим чином наші війська. Ну, тільки як ми виїхали, вони дуже скоренько за 5 хвилин зібралися і повтікали. Тому що вони розуміли, що якщо зараз вони до нами зіштовхнуться, що ми просто їх стремо в порошок, від них нічого не залишиться. Тому що вже тоді вони мали чітке розуміння, що наша артилерія, вона є тією силою, яка може їх просто рознести на дрібні шматки. По суті, в вашому житті війна – це не з 22 року, 24 лютого, а з 14-го? Ну, допоки я не вступив у лави Збройних сил України, в мене були під час мого навчання одногрупники, які вже тоді, будучи студентами, пішли добровольцями. І коли я став вже військовослужбовцем Збройних сил України, я дуже сильно жалкував, мене постійно турбували думки, що чому я не зробив це раніше. Це мене, чесно кажучи, мене це непокоїть і до сьогоднішнього дня. Що хтось був більш свідомий вже тоді, в 2014 році. Нехай мені тоді було ще, звісно, що до повноліття я би не зміг вступити в Збройні Сили, але під час свого повноліття я міг би це зробити. Тому єдине, що мене непокоїть, єдине, що мене досі болить, чому я не зробив це раніше, чому я раніше не став до захисту своєї держави. Тому що тоді ми були їй потрібні. Дуже сильно.
молоді хлопці з гарячими серцями, які потрібні зараз. Які потрібні зараз. Але окрім гарних слів і великих вчинків, війна – це ще й втрата. Так. І коли втрачаєш побратима, це трошки зовсім, ну, для людини, яка не служила, яка не воювала, поняття побратим не зрозуміле. Для людини, яка була на полі бою, яка втрачала побратимів, це трошки інше. Ви стикалися з втратою побратимів? Так, звісно. Насправді, часто можете почути від військовослужбовців, що до цього можна звикнути, до цього звикнути неможливо. І я, насправді, втрату друзів, знайомих сприймаю дуже болісно. І мене це... Я не можу про них забути. Я постійно згадую цих людей. От, якщо говорити про підрозділ, в якому я проходив службу, він є дуже відомим. Тому що в 2014 році, 3 вересня, він піддався обстрілу з території Російської Федерації реактивними системами залпового вогню смерчі. Тоді загинуло по меншій мірі 18 військовослужбовців Збройних сил України. Чим цей випадок є безпрецедентним? Тим, що це один із перших випадків, коли під час антитерористичної операції Росія використала своє важке озброєння за межами кордонів України. Тобто вона стріляла з Росії. Тобто вже тоді мої колеги мали чітке розуміння. Якщо говорити про сучасний період, я хотів би згадати про свого друга, про героя України, про Віталія Скакуна, який був військовослужбовцем 35-ї бригади морської піхоти. Це є дуже шанований, поважний військовий підрозділ, який загинув 24 лютого під час підриву мосту поблизу міста Ганічеськ. Він займався мінуванням цього мосту. Підрозділи ворога вже наступали, були поблизу нього. І разом з собою він цей міст підірвав, загинувши як герой, і тим самим затримавши рух колон ворожої техніки, чим дозволив нашим військам перегрупуватися, зайняти вигідні рубежі оборони і продовжити нищити активну ворога. Тому, звісно, неможливо це сприймати неболісно. Важко, звісно. І я згадую про тих друзів, яких немає з нами. Але я вірю, що ті полеглі герої, які загинули в бою, що вони дивляться за нами з неба, і що вони радіють, коли ми робимо свою справу. І ви знаєте, насправді, можливо, хтось мене за ці слова осудить, на мою думку, загинути для воїна в бою – це велика честь. Звісно, що є рідні, близькі, сльози наших матерів. Але я хочу сказати, що Російська Федерація і наш ворог, він має знати, що за кожну сльозу, яку пролила українська жінка, за кожну сльозу, яку пролила українська матір, український батько, за кожну сльозу, яку пролила українська дитина, ми будемо їх нищити сотнями і тисячами. Кара буде, і буде помста, і вони її не уникнуть. І поки живий я і живі мої побратими, ми будемо робити свою справу. І нічого нас не зупинить. Нічого і ніхто. Я думаю, що тут ми можемо ставити крапку в нашому з вами інтерв'ю, тому що я щиро вірю, що ваші слова справляться, і ми поставимо крапку на Росії. Я вам дякую. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава.